Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Софія Половенко, і сьогодні наші новини звучать так. Ми відкриваємо нові шляхи. Для навчання немає кордонів. Професія юрист. Це цікаво. Цей день в історії. Київський міжнародний університет завжди радий молодим науковцям, які намагаються втілити у життя новітні досягнення. Наші журналісти зараз спробують вам про це розповісти. Київський міжнародний університет радий вітати усіх учасників універсіади. Кожна дитина, обираючи свій шлях по життю, вона починає з вибору професії. А вибір професії – це, звичайно, дуже складний етап, тому що спочатку ми мріємо про одне, потім ми мріємо про друге. Да? І поки ми ростемо до того часу, коли вже дійсно треба реально обирати, да? Ми вже були і акторами, і космонавтами, і юристами, і лінгвістами, яким вже ми тільки не були. А насправді з'являється потім інший зовсім фах, той фах, який ми і не уявляли. Учасників привітали у актовій залі. Їм розповіли про університет, а студенти відділення театрального мистецтва презентували хореографічну програму. Найголовніше, напевне, і саме найяскравіше – це виступ театру. Він мені запам'ятався найбільше. Це дуже атмосферно. Цьогорічна географія учасників дуже різнобарвна. Схід та захід України, центральні райони та, безперечно, місто Київ. Директори усіх інститутів та завідувачі кафедр розповіли про секрети своїх фахів. Далі учасники універсіади розійшлися за своїми аудиторіями, де почалася плідна наукова робота, дискусії та обговорення. Було дуже цікаво, багато дуже цікавих людей. В спеціальності так красиво украшен, много всего картин разных, красиво. Мне кажется, КМУ из всех предложенных университетов, которые я видела в Киеве, самый престижный. Мне тоже нравится преподавательский состав, который мы сегодня увидели. За перше місце учасники отримують диплом зі знижкою на навчання у нашому університеті до 50%. За друге – 30%. А за третє – 20% знижки за навчання у КМУ. Майбутні фахівці аудіовізуального мистецтва та виробництва отримали змогу не тільки ознайомитися з творчими досягненнями відомого режисера Бена Мозеса, а й поспілкуватися з ним на цікаві теми. Детальніше – у нашому репортажі. Для студентів, які хочуть стати професіоналами своєї справи, завжди важливе спілкування із митцем своєї сфери. Саме тому студенти першого курсу відвідали майстер-клас із відомим режисером, сценаристом та продюсером Беном Мозесом, роботи якого отримали численні нагороди. Кілька разів були номіновані на Еммі та премію Американської кіноакадемії. Сподобалося саме те, що він доніс нам багато нової інформації, яка нам стане корисною у нашому майбутньому. Мені сподобалось те, що у нас навіть був шанс поспілкуватися на англійській мові з ним. Це також для нас як крок у майбутнє. Тема майстер-класу – основи режисури та зйомки документального кіно. Бен Мозес на прикладі своїх усесвітньо відомих фільмів «Доброго ранку, В'єтнам» та «Я українець», документальний фільм про Майдан передав студентам свій досвід у підготовці, зйомці та обробці документального кіно. А також попередив про помилки, які виникають у всіх кінодіячів, та поділився власним стилем зйомки. And I start at the beginning when you have a script. Я почав зі сценаріїв. And how you break down the script so you know what to shoot and when? Як працювати зі сценарієм, що з ним робити далі? It's very complex in Это очень большая сложность film. В фільмі сценарій. Студенти були у захваті від зустрічі, адже майстер-клас дав змогу дізнатися про нові методи зйомки документального кіно та поглибити свої знання у кіновиробництві.
А на прикладі майстер-класу голівудський продюсер відповів на численні запитання студентів. Вот она радость производства фільмів. Я змінив сознання людей. All of my country. В моїй країні змінились. Вони змінили своє мнение о війні. About Vietnamese people? А в'єтнамських людях, а в'єтнамцях. Із-за моєго фільму. I don't know what else is better than that. Не знаю, що ще краще може бути, чим це. So go make great films and change. Ідіть і делайте фільми і міняйте людей. Я багато дізнався від Бена Мозеса про продюсерство, як ця робота впливає на настрій і так далі. Він говорить, що йому дуже подобається займатися кіно, і він надихає цим. Наостанок Бен Мозес побажав студентам успіхів у створенні власних кінофільмів і пообіцяв слідкувати за творчістю випускників КИМУ. Професія юриста – це в першу чергу величезна відповідальність. У руках фахівця іноді бувають долі людей, підприємств і навіть держав. І з кожним роком все більше абітурієнтів бажають отримати цей фах. Але кваліфікованих та умілих співробітників із них виходить не так вже й багато. Де можна стати юристом найвищого гатунку? Про це наш наступний сюжет. На сьогоднішній день юридичний інститут – це одна із найпотужніших структурних одиниць Київського міжнародного університету, яка здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців за спеціальністю «Право». Навчання надзвичайно подобається. Я зрозуміла в першому семестрі на першому курсі, що це моє. Я хотіла і мріяла стати адвокатом ще з 7 класу. Потім зрозуміла, що все ж таки це буде міжнародне право. І зараз просто неймовірно спостерігати за тим, як кожен викладач відкривається повністю перед тобою і втілює твої думки, твої мрії в життя. Це неймовірно. В нашому університеті, так як я тут вже давно вчусь, мені більше всього подобається преподавательський состав. Всі люди тут преподають дуже добре. Ну, скажем так, я общаюсь со своими друзьями и слышу отзывы из других университетов, то я понимаю, что у нас очень образованные люди, преподают пары и все очень доходчиво и хорошо объясняют. И это еще при этом делают иногда на английском языке, что тоже большой плюс, если ты захочешь работать за рубежом. Після закінчення нашого інституту у нас 100% працевлаштованість наших випускників. Адже ми випускаємо висококваліфікованих, конкурентно спроможних фахівців, які досить затребувані на ринку праці. Вони себе знаходять в державних структурах, таких як Міністерство юстиції, Міністерство закордонних справ, також це адвокатські контори, нотаріальні, судові установи і правоохоронні органи. У цьому році виповнюється 547 років від дня народження німецького художника доби відродження, математика та теоретика мистецтва Альбрехта Дюрера. Саме про нього ми хочемо з вами сьогодні поговорити. Німецький художник і гуманіст Альбрехт Дюрер народився у Нюрнберзі 21 травня 1471 року у родині майстра ювелірної справи. Спочатку батько мав великі надії на сина, щоразу беручи його до себе на роботу і навчаючи своїй майстерності. Але у хлопчика виявились творчі таланти, і Альбрехта віддали до Вольгемуту на навчання. Юнак навчався законам і принципам готики, створюючи картини у цьому стилі, а також почав створювати гравюри. Батько художника посватав сина з Агнесою Фрей, дочкою місцевого медика,
Вони одружилися у 1494 році і до дня одруження не бачили і не знали один одного. У Дюрера і його дружини не було дітей. Він вважав, що справжній художник повинен не жити з жінками, не торкатися їх і навіть не бачити. Майже одразу після весілля, восени 1494 року, через епідемію чуми, що насувалася на місто, він поїхав до Італії. Метою поїздки молодого митця була Венеція – один з трьох центрів італійського ренесансу. Тут він знайомився з роботами місцевих майстрів, а інколи і копіював їх, намагався перейняти їх прийоми, особливо у передачі руху і складних ракурсів людського тіла, побудови простору на картині чи малюнку, вирішення колористичних завдань тощо. Дюрер зображував людські фігури, а особливо це проявлялося у міфологічних сценах, з чудовим почуттям пропорцій. Будучи талановитим художником і гравером, за всю біографію він створив безліч чудових гравюр. Його роботи мали великий вплив на наступні покоління. Популярність і славу автор знайшов ще за життя як у рідній Німеччині, так і далеко за її межами. Дюрер отримував замовлення від вчених, багатих бюргерів і імператорів. Неможливо уявити, як повинна рухатися рука, щоб домогтися таких дотиків різця, то сильних і різких, то найтонших, ледь відчутних. Дюрер вмів насолоджуватись життям і навіть у старості користувався благами музики і гімнастики у тій мірі, в якій вони доступні у цьому віці. Помер великий гравер і живописець у Нюрнберзі 6 квітня 1528 року. Але його роботами цікавляться й досі. А зараз ми хочемо розповісти вам про найвизначніші події цього дня. Перше пограбування банку в Сполучених Штатах Америки відбулося у 1831 році. Із банку Сіті Банк оф Нью-Йорк англійський іммігрант Едвард Сміт викрав 245 тисяч доларів. На той час це була гігантська сума, тим більше для найманого різноробочого Едварда. Грабіжника спіймали, процес над ним був показовим. Сміта засудили до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У 1917 році у Києві відбулося Свято Свободи. Це була грандіозна 100-тисячна маніфестація патріотичних сил на підтримку Української революції у березні 1917 року, а також яскрава демонстрація піднесення Українського національно-визвольного руху, яка засвідчила його масовий характер та прагнення патріотичного українства до національного самовизначення. До Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності у 2013-му Свято Свободи вважалося найбільшою і наймасовішою демонстрацією в історії України. 1864 року народився Василій Липківський. Він був першим митрополитом відродженої у 1921 році Української автокефальної православної церкви. 1930 року народилася жива легенда сучасної української літератури, українська письменниця, шістдесятниця та поетеса Ліна Костенко. 1962 року збірка «Зоряний інтеграл» була розсипана ідеологічною цензурою і світу не побачила. Потім поетичному слову Ліни Костенко було оголошено заборону, її твори не виходили окремими виданнями до 1977 року, аж до появи збірки «Над берегами вічної ріки». 2010 року опублікувала перші прозовий роман «Записки українського сумасшедшого», що став одним із лідерів продажу серед українських книжок у 2011 році. А на сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 594-03-04, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Софія Полованко. На все добре та до зустрічі!